Йоанне, Христ, 173 см, 2,
65 кілограмів в різні грамів. І щось повадилися гості міста Вінниця одразу займати центр рингу. Можливо, Іван Супруненко якби помітив цю тенденцію і результати вирішив і собі таким чином вчинити. Бачите, впевнено пішов вперед Ігор Куцький. Бачив я його бої раніше, подобається він мені як боєць. Щоправда, трошки необережний. Хотів я відмітити, що надто сильно опущені руки порівняно з суперником. Можна пропустити зустрічний. Проте так впевнено увійшов ближню дистанцію Ігор. І перевів у партер свого суперника, чим зараз користується. Ще 10 секунд таких дій, і Ігор Танчин змушений буде завершити поєдинок. Перепрошую, не Ігор Танчин. Інший рефері. Ну що, вінничани з першою перемогою. Ті, хто мене чує у Вінниці та в будь-якому іншому місці, але вболівав за вінницького бійця. Нарешті Ігор подарував публіці позитивні емоції. Трохи